Сергій, один із лідерів Автомайдану останні багато днів провів, я так розумію. Ми були поряд з Тетяною, і вона мені, до речі, так само казала, що будується ще один маєток Януковичів. Там вона була в захопленні від цієї нової ідеї, вона цим хотіла займатися дуже плотно. Я хотів сказати ось що, що мені пощастило бути останній час дуже близько знайомим з Тетяною. Ми просто пишаємося, які у нас є люди. Вона... Ви знаєте, я завжди казав, жоден крутий донецький пацан, він просто рядом не стоїть з Тетяною. Тому що, ви знаєте, є люди, які згодні загинути за бабло, а вона була завжди згодна загинути за ідею. І, Сережа, вона жива взагалі? Слухайте, от знаєте, я можу навести один приклад. От я бачив, є блокпост на чеченському кордоні. І от оці російські погранці, вони беруть гроші там з тих, хто везе сіно там. І от газік з вооруженими чеченцями. Вони проїжджають. Тому що чеченці готові загинути, а блокпост ні. От Таня перед неї відступали. Коли її бачили, от такі здоровенні мужики, вони відчували цю силу, вони відступали. Вона просто впливала, вони розуміли, що вона сильніша. І це лякало. Отакенька дівчинка сильніша. От ми останній раз їздили з нею, ми разом їздили до Медведчука. Тобто, власно кажучи, була така, я трошки в подробицях розповім, було проанонсовано, що їдуть до Азарова, там виставили пости, да, але поїхали в Межигір'я. Паніка повна, Беркут ледь не в трусах вискакує з тих автобусів. Ми приїжджаємо, бачимо, на тому місці, де ми з Танею заїжджали в тил постам, нова сільськогосподарська культура від Партії регіонів. Вона називається «Бетонні блоки», нова озима культура. Ви думаю, як воно у них проросте і до Медведчука. Там, в принципі, нас не очікували. Виходить Таня, бере балончик і пише Медведчуку, що Майдан. Ми не були впевнені, до речі, що це 100% Медведчук, бо дуже паркан дешевий. Написала, що Майдан прийде до тебе, покидали яйця і поїхали. До речі, до Азарова. Де вже зняли всі блокпости. Розумієте, вони так бідні ображаються на такі дрібниці. От коли ви берете можновладця, перекриваєте його кортежу путь, у нього істерика. Для нас це дрібниця, а для нього це руйнування світогляду. І на наступний день Медведчук подає в суд на мене особисто, на Діму Булатова. Дивіться, з точки зору фахівця, якщо він колись був юристом, це ж виглядає абсурдом. Тоді по логіці. В Януковича абсолютно безнаказано, безкарно можна кинути яйцем. Наскільки паркан Медведчука в його очах крутіший за Віктора Федоровича? Ви знаєте, яка дрібниця цей Віктор Федорович в порівнянні з його воротами, в його очах? Він насправді подає на це в суд. Розумієте, яка паніка, який ідіотизм юридичний? Як вони всі бояться оцю маленьку дівчинку? Це реально катастрофа. І знаєте що? От у нас вже давно є така ідея, я її давно проштовхую, зробити сайт vonючки.com.ua, де друкувати оцих прокурорів, суддів. У нас є величезна проблема, Олег зі мною погодиться. А з якого біса наші судді їздять на Лексусах 570-х з отакою зарплатнею? Оце головна проблема. У нас нема правосуддя. Те, що я бачив в суді над Смолієм, правосуддя відсутнє як клас. Вони кажуть, так, ви по закону, а ми будемо по безпреділу. Знаєте, якщо ми всі разом з цим не будемо боротися, нас згноять. Так чи інакше, от зараз і Автомайдан, і величезний Євромайдан, він бореться за всю Україну. Навіть за тих тітушок, яких гноблять в тому Донецьку, вони цього не розуміють. Я розмовляв з ними, до речі, з цими тітушками. Знаєте, що вони мені кажуть? А чого от ета бузиця чиста? Ну, пусть старший сяду, да, варяться. А я їм відповідаю, які старші? У мене немає старших. У нас старших немає. Сергій, вони наша прислуга. Це охрінєвшая прислуга, яку треба вчити. Ви знаєте, якщо ви будете терпіти старших, то ви будете терпілими. І ці квадратні очі, які мене не розуміють.